Еней був парубок моторний і хлопець хоть куди козак. Удавсь на все зле проворний, завзятіший от всіх бурлак. Но греки, як спаливши Трою, зробили з неї скирту гною. Він, взявши торбу, тягу дав. Забравши деяких троянців, осмалених як гиряланців, п'ятами з Трої накивав. Він, швидко поробивши човни, на синє море попускав, троянців насажавши повні, і куди очі почухрав. Но зла Юнона, суча дочка, розкуткудакалась, як квочка. Енея не любила страх. Давно вже вона хотіла його, щоб душка полетіла к чортам, і щоб і дух не пах. Побачила Юнона з неба, що пан Еней на паромах, а те шепнула сука Геба, Юнону взяв великий жах. Музика.
Еней був тяжко не по серцю юноні. Все її гнівив. Здававсь гірчіше їй від перцю, ні в чим юнони не просив. Но гір зате їй не любився, що, бачиш, втроє народився і мамою Венеру звав. І що його покійний дядько Паріс, Пріамове дитятко, путивочку Венері дав. Пане свату, ой, як се маєш, як живеш, сказала, як війшла у хату Юнона. Чи гостей ти ждеш? Поставила тарілку з хлібом перед старим Еолом дідом, сама же сіла на ослін. Будь ласка, сватеньку старику, і збий Енея з пантелику, тепер пливе на морі він. Ти знаєш, він який суціга, паливода й горлоріз. По світу як іще побіга, чиїхсь багацько вилліз ліс. Пошли на його лихо злеї, щоб люди всі, що при Енеї, послизли, і щоб він і сам. Засеє дівку чорнобриву, смачную, гарну, уродливу, тобі я далебі що дам. Гай, гай, ой, де же його кату? Еол, насупившись, сказав. Я все б зробив за сю плату, та вітрі всі порозпускав. Борей не дуж лежить з похмілля, а Нот поїхав на весілля. Зефір же давній негодяй з дівчатами заженихався, а Евр подельщики найнявся. Як хочеш, так і поміщай. Та вже для тебе обіщаюсь Енеєві я ляпа здать. Я хутко миттю постараюсь вдрістя його к чортам загнать. Прощай же, швидше убирайся, обіцянки не забувайся, бо послі чуєш, ніче черк. Як збрешеш, то хоча надсяться, на ласку послі не понаться, тоді від мене возьмеш чвирк.
Венера, не послідня шльоха, проворна враг її не взяв. Побачила, що так полоха Еол синка, що ж захляв. Умилася, причепурилась, як в неділю нарядилась, хоть би до дудки на танець. Взяла очіпок кризитовий і кунтуш з усами люстровий, пішла к Зевесу на ралець. Зевес тоді кружав сивуху і оселецем заїдав. Він сьому, випивши восьмуху, послідки скварки виливав. Прийшла Венера, і скривившись, заплакавшись, і завіскрившись, і стала хлипать перед ним. Чим перед тобою, милий тату, син заслужив таку мій плату? Йому у свинки грають їй. Куди йому уже до Риму? Хіба як здохне чорт в рогі, як вернеться пан хан до Криму, як жениться сич на сові? Хіба б уже та не Юнона, щоб не вказала Макогона, що й досі слухає чмелів? Коли б вона та не бісилась, замовкла і не комизилась, щоб ти се сам їй ізвелів. Юпітер, все допивши з кубка, погладив свій рукою чуб. Ох, дочу ти, моя голубко, я й вправді твердий так, як дуб. Еней збудує сильне царство і заведе своє там панство. Немалий буде він панок, на панщину весь світ погонить. Багатько хлопців там наплодить, і всім їм буде ватажок. Заїде до дідони в гості, і буде там банкетувати. Полюбиться її він мості, і буде бісики пускати. Іди, небо, не журися. Попонеділкуй, помолися, все буде так, як я сказав. Венера низько поклонилась, і з панотцем своїм простилась, а він її поцілував. Прокляті вітри роздулися, а море злиха аж реве. Слізьми троянці облилися, Енея за живіт бере, всі човники їх розчухрало. Багацько війська тут пропало, тоді набрались всі столих. Еней кричить, що я Нептуну пів копи грошей в руку суну, аби на морі шторм утих. Пів копи, пів копи, пів копи, пів копи. Нептун іздавна був дряпічка. Почув Енеїв голосок. Шатнувся зараз із запічка. Пів копи для його кусок. І миттю осідлавши рака, схватився на його, мов бурлака, і вирнув з моря, як карась. Загомонів на вітрів грізно. Чого ви гудете так різно? До моря, знаєте, вам
городі жила Дідона, а город звався Карфаген. Розумна пані і моторна. Для неї трохи сих імен. Бідняшка, що була вдова. По городу тоді гуляла, коли троянців повстрічала. Такі сказала їм слова. Відкіль такі си гольціпаки? Чи рибу з Дону везете? Чи, може, виходці бурлаки? Куди прочани вийдете? Який вас враг сюди направив? І хто до города причалив? Яка ж ватага розбишак? Троянці всі замурмотали, Дідоні низько в ноги пали, а вставши їй мовляли так. Ми всі, як бач, народ хрещений, волочимося без талану. Ми втроє, знаєш, порождені, Еней пустив на нас ману. Дали нам греки про чухана, і самого Енея пана в три вирви вигнали відтіль. Звелів покинути нам трою, відмовив плавати з собою. Тепер ти знаєш, ми відкіль. Дідона гірко заридала, і з білого свого лиця платочком сльози обтирала. Коли б сказала, молодця Енея вашого злапала, уже б тоді весела стала, тоді б Великдень був би нам. Тут плюсь, Еней, як будто з неба. Ось, ось де я, коли вам треба, Дідоні поклонюся сам. Thank you.
колись Юпітер ненароком з Олімпа глянув і на нас, і кинув в Карфагену оком. Аж там троянський мартопляс. Розсердився, розкричався, аж цілий світ поколихався. Енея лаяв на весь рот. Чи так, хто гадів син він слуха? Убрався в патоку, мов муха, засів бусів в болоті чорт. Ідіть гінця мені кликніте, до мене зараз, щоб прийшов. Глядіть же цупко прикрутіте, щоб він чинок та не зайшов. Швидше в Карфагену, Зелес Інцеві так сказав. І пару розлучив з Кажену. Еней Дідоном забував, нехай лиш відтіль уплітає, і рима строїти чухрає. А то заліг, мов грубий пес. Коли ж він буде ще гуляти, то дам йому себе я знати. От так сказав, скажи, Зелес. Еней тоді купався в бразі, і на полу, укрившись ліг, йому не снилось у приказі, і ось Меркурій в хату вбіг. Смикнув із полу, мов псяюху, а що ти робиш, п'єш сивуху? За всього горла закричав. Ану лиш швидше убирайся, з Дідоною не женихайся, Зевес поход тобі сказав. Чи все ж таки до діла робиш, що й досі тута загулявсь? Так швидко і не так задробиш, Зевес недурно похвалявсь. Получиш добру халазію, він видавить з тебе олію, от тільки ще тут поборись. Глядиш, сьогодні щоб убрався, щоб нищечком від ціль укрався, мене удруге не дождись. Постій, прескурвий вражий сину, зо мною перше розплатись. От за душу, як злу личину, ось не лиш тільки завертись. От так за хліб, за сіль ти платиш, ти всім привикши насміхатись, розпустиш славу по мені. Нагріла в пазусі гадюку, що послі зробила муку, послала пухових свині. Поганий, мерзкий, скверний, бридкий, нікчемний ланець-католик. Так тоді це все хутко, як швидко кажуть нам казок.
Еней наш плив хоч дуже прудко, та все ж він плавав не деньок. Довгенько по морю що шлялись, і саме освіті не знались, не знав троянець ні один. Куди, про що і як швендюють, куди се так вони мандрують, куди їх вчить Анхізів син. Прокинься, милеє дитятко, пробуркайся і проходись. Це твій прийшов до тебе батько. То не сполохайся, не жахнись. Мене боги к тобі послали і так сказати приказали, щоб ти ні трохи не журився. Пошлют тобі щасливу долю, щоб учинив ти Божу волю і швидше в Рим переселився. Пливи і не журись, не Боже, уже тобі скрізь буде гоже, та ще послухай, що скажу, щоб в пекло ти зайшов до мене, бо діло єсть мені до тебе, я все тобі там покажу. Тебе я дожидаю і думала, що вже пропав. Я все дивлюсь та визираю, аж ось коли ти причмалав. Мені вже розказали з неба, чого тобі пильненько треба. Отець твій був у мене тут. Еней цьому подивувався і баби сучої спитався, як відьму злую сю зовуть. Якумська я зовусь Сивіла, ясного Феба попадя. При його храмі посиділа, давно живу на світі я. При Швеччині я дівувала, а татарва як набігала, то вже я замужем була. І першу сарану зазнаю, коли ж був трус, як і згадаю, то вся здригнусь, мов би мала. Тепер ходімо лиш в каплицю, там Фебові ти поклонись. І обіщай йому телицю, а після гарно помолись, не пожаліли золотого для Феба світло ясного. Та й мені щось перекинь. То ми тобі таке щось скажем, а може в пекло шлях покажем. Іди, утрись і більш не слинь. Сивілла в дальший путь таскала, небаскаличив збит, та йшов. І так швиденько поспішала, Еней не чув, аж підошов, хватаючися за ягою. Як ось уздріли пред собою, через річку в пекло переліз.
Ця річка Стіксом називалась. Сюди ватага душ збиралась, щоб хто на той бік перевіз. І перевіщик тут явився. Як циган смуглий церебув, от сонця весь він попалився, і губи як араб одду. Хароном перевіщик звався. Собою дуже величався, бо і не в шутку був божок. З крючком весельцем погрібався, по Стіксові як стрілка мчався, бо човен легкий, як пушок. Еней з Сивіллою своєю, намішкавши в човен, війшли, кальною річкою сією на той бік в пекло поплили. Тепер Еней убрався в пекло, прийшов зовсім на інший світ. Там все поблідло і поблекло, нема ні місяця, ні звіст. Там тільки тумани великі, там чутні жалобні крики, там мука грішним немала. Еней з Сивіллою гляділи, які муки тут терпіли, яка кара всім. Смола там в пеклі клекотіла і грілася все в казанах. Живиця, сірка, нефть кипіла, палав огонь, великий страх. В смолі сій грішники сиділи і на огні пекли, згоріли. Хто як завіщо заслужив? Пером не можна написати, не можна і в казках сказати, яких було багацько див. Панів зате там мордували і жарили за всіх боків, що людям льготи не давали і ставили їх за скотів. Зате вони дрова возили, в болотах очерет косили, носили в пекло на підпал. Чорти за ними приглядали, залізним пруттям підганяли, коли який з них приставав. Багатим та скупим вливали розтопленеє срібло в рот, а брехунів там заставляли лизать гарячих сковород. Які ж із роду не женились та по чужим куткам живились, такі повішені на крюк, зачеплені за теє тіло, на світі, що грішило сміло і не боялося цих мук. Якісь мучились там птахи з куделями на головах, це чесні непотіпахи. Були тендітні при людях, а без людей не можна знати. Себе чим мали забавляти, проте лиш знали до дверей. Їм тяжко в пеклі докоряли, смоли на щоки наліпляли, щоб не дурили так людей. Бо щоки терли манією, а блейвосу і ніс, і лоб, щоб краскою, хоч не своєю, причарувати собі кого б. І зріпи підставляли зуби. Ялозили все смальцем губи, щоб підвести на гріх людей. Пендючили якісь бочки, мостили в пазусі платочки, у котрих не було грудей. Скажи ж, моя голубко сиза, і ще Еней Яги спитав, чом батька я свого Анхіза і досі в вічі не видав?
ні з грішними, ні у Плутона. Хіба йому нема закона, куди його щоб засадить? Він Божої, сказала крові, і по венеріній любові, де схоче, буде там і жити. Здоров, синашу, ма-дитятко, Анхіс Енеєві сказав. Чи все ж тобі таки не стидно, що довго я тебе тут ждав? Ходім лише в мої господі та поговорим на свободі. Thank you.
Стали розкладатись, копатись, строїть, ташуватись, мов їм під лагер суд подвів. Еней кричить: «Моя тут воля, і кілько оком скинеш поля, скрізь геть на строю городів». Земелька ся була латинська, завзятий цар в ній був латин. Старий скупиндя скурвасинська дрижав, як Каїн за Алтин. А також всі його підданці носили латані голландці, дивившись на свого царя. На гроші там не козиряли, а в кітки крашанками грали. Не візьмеш даром сухаря. Латин сей, хоч не дуже близько, а все олімським був рідня. Не кланявся нікому низько, для його все була бридня. Мріка, кажуть його мати, до фавна стала учащати, та й латина добула. Латин дочку мав чепуруху, проворну, гарну і моргуху, одна у нього і була. Дочка була зальотна птиця, і ззаду, спереду, кругом червона, свіжа як кислиця, і все ходила повичком. Дородна, розла і красива, приступна, добра, неспесива, гнучка, юрлива, молода. Хоч хто на неї ненароком закине молодецьким оком, то так її і вподобав. Один був Турн, царьок нешпетний, з латином у сусідстві жив. Доці і матері прикметний, і батько дуже з ним дружив. Не в шутку молодець був жвавий, товстий, високий, кучерявий, обточений як огірок. І війська мав свого чимало, і грошиків таки брящало. Куди не кинь, був Турн царьок.
пан Турн щось дуже підсипався царя Латина до дочки. Як з нею був та виправлявся і піднімав на каблучки. Латин, дочка, стара Амата, щодень від Турна ждали свата. Уже нашили рушників і всяких всячин напридбали, які на сватані давали. Все сподівались старостів. Ходили там чи не ходили, як ось вернулись і назад, і чепухи нагородили, що пан Еней не був і рад. Сказали: люди тут бурмочуть, язиком дивним нам сокочуть, і ми їх мови не втнемо. Слова свої на ус кончають. Як ми що кажемо, їм не знають, між ними ми пропадемо. Еней тут зараз взяв догадку, велів побігти до дяків, купить піярську граматку, полуставців, октоїхів, і всіх зачав сам мордувати, поверху по словам складати латинською тмумну здотло. Троянське плем'я все засіло, коло книжок шашпотіло, і по-латинському було. За тиждень так лацину взнали, що вже з Енеєм розмовляли і говорили все на ус. Енея звали Енеусом, уже не паном, Домінусом, себе ж то звали Троянус. Потім з десяток що мудріших, в лацині що найрозумніших, з ватаги вибравши якраз, послав послами до Латина от імені свого і чина, а з чим послав, то дав приказ. Посли, прийшовши до столиці, послали до царя сказати, що до його і до цариці Еней прислав поклон віддати. Ведьма з гору Лафінітов на луга, то надо, чітко вкрем. Облабачи, Гірінько, облабачи. Енеус Ностер Магнус Панус і славний Троянорум князь шмигляв по морю, як циганус, а Теорекс прислав нам к нас. Орекс, будь нашим меценатом, і ласкам туам покажи, Енеусу зробися братом, о Оптіме, не откажи. Енеус Принцепс єсть моторний, Формозус гарний і проворний, побачиш сам інноміне. Вели акці переподарки з ласкавим видом і без сварки, що прислані через мене. Це килим самоліт чудесний. За хмеля виткався царя. Літають облака небесні, до місяця іде зоря. Но можна стіл ним застилати, і перед ліжком простилати, і тарадайку закривати. Царівні буде він в пригоду, і то найбільш для того году, як заміж прийдеться давати. Ось скатер шльонська нешпетна, її у Липську добули. Найбільше в тім вона прикметна. На стіл, як тільки настели, і загадай, якої страви, то всякі вродяться потрави, які на світі тільки єсть. А це сап'янці-самоходи, що в них ходив іще Адам, старинні пошиті годи. Не знаю, як достались нам. Либонь достались от пендосів, що втроє нам утерли носів, проте й неї зна молодець. Цю вещь, як рідку і старинну, підносимо царю Латину з поклоном низьким на ралець.
та кричала. Поганець, як же розібрав? Я нарочно йому спускала, а він і ноги розіклав. Ого, провчу я висікаку, і перцю дам йому, і маку, потямить яковато я. Пролю троянську кров латинську, вмішаю турна скур васинську, я наварю їм киселя. Кого? Мене! І хто? Троянець? Голяк, втікач, приплентач, ланець? Звести, лавінію однять? Не князь я, гірше ж паровоза, і дам собі урізать носа, коли Еней латину взять. Thank you.
Послав пан Турн Енею, щоб вийшов битись сам на сам, поміряв силою своєю, достав от Турна по усам. Хоч на киї, хоч кулаками, поштурхатись побіг боками, або побитись і на смерть. І так же пхнув він Драгомана і до латинського султана, щоб і сьому морда симтерить. Thank you.
Еней збудує сильне царство і заведе своє там панство. Немалий буде він, панок, на панщину весь світ погонить. Багатько хлопців там наплодить, і всім їм буде ватажок.